Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна і Надя Васіна Шоу. Нарешті, сьогодні будемо з професійними спортсменами говорити, тобто не те, що нарешті, а в плані, що зазвичай вже останнім часом це все військові наші найкращі, найулюбленіші. А сьогодні в мене буде марафонець, який став мінометником. Назарій Ігнат, професійний бігун-ультрамарафонець, чемпіон України з бігу на 100 кілометрів та військовослужбовець Національної гвардії України. Привіт. Привіт. Слухай, я подивилась твоє відео. Там, де ти бігаєш, марафони. В Туреччині. В Вроцлаві. Ще, де я тільки що ж записувала це. Така краса. Такі забіги. По 100, я взагалі не розумію, як ви бігаєте по 100 кілометрів, плюс отака ще хвиляста дорожка, і це просто жах. А зараз ти сидиш вже у військовій формі. Так. Зараз ти трішечки змінив, бігаєш в іншому, по іншим тропинкам і в іншому снаряді. Так. Як так? Такий час зараз. Так, минуле – це добре, але у нас зараз є реальність, яка змушує кожного з нас прийняти рішення і прийняти ситуацію такою, як вона є, і подумати, що можна зробити для того, щоб жити далі мирно, бігати по Україні, говорити українською і піднімати український прапор. Тому вирішив, що потрібно долучатись до армії, саме мені і, ну, в принципі, кожному, хто розуміє, для чого це все робиться. Слухай, а ти не розглядав такий, ну, варіант? Я розумію, що не від тебе все залежить взагалі зараз. Але, тим не менше, у нас багато спортсменів, чоловіки, які також, вони є дотичними до армії. Ну, кожен чоловік спортсмен, він, в нього є якесь там військове звання. Але вони продовжують спортивну кар'єру, продовжують виступати і прославляти Україну вже на спортивних майданчиках. От ти не думав, щоб якось організувати процес? Тому що, якщо говорити про там турецький марафон, чи Вроцлаві, чи, ну, взагалі, купа світових марафонів, які дуже серйозні. Туди з'їжджається десятки тисяч людей подивитися, бігає тисячі людей. Це дуже серйозні заходи, щоб якось закріпитися і продовжувати бігати і прославляти Україну вже на цих світових марафонах. Акції робити, кошти збирати на армію. Ну, я, в принципі, я ж не, да, в мене був такий діалог внутрішній. Я ж не пішов 24 лютого. Мені 24 лютого було дуже страшно, я не розумів, що робити. Але, в принципі, час ішов, і я пробував, я донатив, я волонтерив, бігав, були навіть змагання в Україні, там чемпіонат світу віртуальний з PKR Ultra, який там переможець кожній країні їде в тенісі на чемпіонат світу в наступному році. І я виграв в Україні ці змагання, і в принципі місяць тому я міг би бігти в тенісі чемпіонат світу. Але час змінився, і я для себе зрозумів, що я тут, в принципі, потрібен більше як військовий, тому що, ну от, сама кампанія «Гвардія наступу», в яку я долучився, вона була таких масштабів, що я зрозумів, що, ну, не вистачає професійних військових, людей, які вміють стріляти, і людей, які там звикли до війни, потрібні люди, які навчаться цьому і будуть допомагати, які замінять, які допоможуть, то потрібно більше людей. Тому я вирішив, що своїми такими фізичними і психологічними, ну, от, показниками, не знаю, витримкою, що я, в принципі, потрібен армії, тому я пішов. І, ну, спорт на задньому плані, спорт буде після перемоги. Слухай, нагадаю радіослухачам, що у нас є YouTube, і якраз на YouTube там фотографії, відео з твоїх марафонів, забігів. Ну, дякую тобі за це рішення, тому що, ну, зараз ще поговоримо про те, багато людей каже, чому я маю воювати, чому я маю щось робити. Хтось навпаки, як ти, каже, а хто, як не я. Давай повернемося до цього марафону. В онлайні ти виграв чемпіона. Так, є Backyard Ultra, це така серія змагань. Суть в тому, що є кількість учасників, певна, і змагання кожну годину, новий старт, кола на 6,7 кілометрів. І, типу, пробігаєш 6,7, маєш якийсь час відпочити, і рівно там в першій, наприклад, в 12-й почалось, перше тип коло пробіг, 15 хвилин почив, в першій годині друге коло, в другій годині третє. І там через добу 24-те, і починається дуже весело. Скільки кіл? Ну, я
пробіг найбільше 30 в Україні, але цей раз 28, бо, типу, переможець визначається тоді, коли ти приїжджаєш сам, ну, всі зійшли, і ти залишився один. От, ну, в минулому році я пробіг 28 кіл, це десь було 180 чим-то кілометрів, по-моєму. О, Боже, а скільки по часу це? Ну, от, 28 годин. 28 годин бігати? Так. Ну, такі змагання. А йолки-палки, вибачте, я в шоці. 28 годин, а перерва яка? А тут ти сам вирішуєш, яка перерва. 6,7 кілометрів, тобто 6,7, ти маєш пробігти за годину. Ти можеш пробігти за 40 хвилин швидше, 20 відпочивати. Ти можеш пробігти за 55, 5 відпочивати. Таке садомазо. Я трішечки. Ну, нормально, коротше. Слухай, а ти сказав в онлайні. Що значить в онлайні? Тобто, ну, ці змагання, вони по парних роках відбувається чемпіонат світу онлайн. Тобто в кожній країні учасниці є 15 кращих бігунів, які біжуть між собою. І є загальна зведена таблиця, вони одночасно у всьому світі в один момент починають бігти. І є загальна таблиця, якими ви між країнами змагаєтесь. І плюс в кожній країні переможець по непарних роках їде на чемпіонат світу в тенісі, і там з'їжджаються переможці всіх країн. І починають, ну, там дуже веселі змагання. І в цьому році там світовий рекорд виявив 110 годин. О, стоп! 110 годин. Як 110 годин? Ну, це 4 доби і 14 годин. Дякую за інформацію. Це взагалі реально? А хто це пробіг 110 годин? Це Харві Льюіс, американець. Вся слава йому, але з ним хтось пробіг, то 109 годин, бо там має залишитись один. Харві Льюіс, ну, в принципі, він підтримує Україну, у нього там на палаточному містечку був прапор Америки, України, Ізраїля. Клас. А друге місце зайняв Ігор Верес, українець. Наш. Але він представляв Канаду, бо він в Канаді вже тривалий час живе. Слухай, як круто. Ну, от, знаєш, про це я й кажу, що на такому марафоні в тенісі, якщо б, ну, був представник такий, як ти, чи ще хтось, то це було б також дуже круто. Ну, по-перше, Америка, по-друге, такі величезні змагання, по-третє, ну... Так, і, в принципі, я думаю, зробити дозвіл на виїзд було не проблемою, просто проблемою було те, що... Як сказати, якби я прийшов в армію і мені сказали, що ти слабий, ти не проходиш, і ти не потрібен, за тебе є кому воювати, то, напевно, я б далі займався своїми справами. А коли є потрібні люди армії, то, ну, це в першу чергу. От почекаю. Клас. Включайте YouTube, тут ви побачите нашого ультрамарафонця, який мав поїхати в Америку і з Ллойдом пробіжати. Ллойд? Ні, Харві Льюіс. Харві Льюіс. Це я про Ллойда Остіна вже думаю. Про з Харві Льюісом, який підтримує Україну, і з Вересом. Вереса як звати? Ігор Верес. Ігор Верес, українець, який зайняв друге місце і пробіг 109 кілометрів. 109 годин. 109 годин? Це більше 600 кілометрів. Боже, які цифри, я в шоці. Коротше, так, тепер ти марафонець на інших, як так сказати, позиціях. Окей, розкажи, будь ласка, багато людей не знає і не розуміє, як потрапити в армію. Хтось дуже боїться мобілізації, хтось думає, що якщо його мобілізують, то вже завтра він як мінімум буде в Бахмуті. Ось ти. Ти солдат в мінометній батареї батальйону «Гроза» бригади «Буревій». Так. Чому саме «Буревій» і чому саме батальйон «Гроза»? Ну, почну з того, що я теж боявся і теж думав, що я попаду через тиждень в Бахмут. І, в принципі, як інформації такої, да, мало. Знайомі є в армії, але, ну, ти питаєш військового, як потрапити в армію, він каже, йде в військкомат, і ти попадеш в армію. І, в принципі, правильно. І ця компанія «Гвардія наступу», вона мене змусила, якби, ну, я вже говорив про те, що, ну, якби прийняти реальність і просто піти. І я тоді дивився варіанти, куди можна. Ну, бригада «Буревій», вона ближче до мене додому, якби це все так. І я вже вирішив, що точно в неї піду. І за день до того, як я мав подаватися в ЦНАП заявку, в Інстаграмі з'явилась сторінка в рекомендації «Батальйон «Гроза». Я такий, ну, перейшов, дивлюсь, це бригада «Буревій»,
І подивився інтерв'ю з нашим комбатом Юрієм Обіходом. Мені, в принципі, все сподобалось. Я дивлюся ще ближче до мого дому, батальйон в Ірпіні. І подав заявку прямо в Інстаграмі, в Google форму, заповнив. Там, та. І ще мене підкупило те, що там можна було вибрати, ким ти хочеш бути. Типу, так, прямо от мінометник. Wow. А я хотів мінометник, я щось так прямо уявляюся. Мій математичний склад розуму, типу, я так розумію, що до чого, думаю, тисну, а вдруг візьмуть. І взяли. Офігеть, Боже, а я ще хотіла запитати, типу, як ти обрав саме посаду мінометника. Боже, і тепер ми вже дійшли до того, що ми можемо обрати військову посаду тупо в Інстаграмі. Просто клацнути, так. Слухай, а ти прийшов і такий, так, ви сказали, що ви хочете бути мінометником. Ти такий, да, я хочу бути мінометником. Він такий, ні, не підходить, ти будеш там артилеристом там, чи ще яким, ну, я не знаю. Снайпером. Чи вони сказали, да, хочу мінометником, будь ласка, йди. Мінометники направо. Чи як це відбувається? Ну, більше до другого варіанта, так. Та просто я прийшов, ми так сіли, поговорили з офіцером. Я про себе розказав про те, що чому я хочу мінометником, що я, в принципі, чому? Вважаю. Я вважаю, що я справлюсь з цим, це круто для мене. Ну, я зараз на позиції навідник, що, в принципі, в мене я швидко працюю, швидко рахую, і в мене все виходить. І довірили, в принципі, взяли мінометник. Ну, нічого складного. Скажи, будь ласка, як процес відбувається? Ти заповнив табличку в Google формі через Instagram, через рекламу, обрав посаду. Так. Завів дані про себе. Така форма, там, можливо, на 10 питань. І це було понеділок. Понеділок ввечері мені набрали. Вівторок зранку я вже був на співбесіді, і там через кілька днів оформлення я вже був військовим. Офігеть. Слухай, прикольно. А скажи, от що відбувається далі? Наскільки зрозуміло, що раніше процес був навчання військовослужбовців, мобілізованих добровольців один. Зараз, і слава Богу, і на превеликий жаль, за такий час вже все змінилося, я думаю, в ліпшу сторону. Ти у квітні підписав документи 23-го року? Так. Кілька місяців ми, в принципі, формувався штат, і ми проходили якісь навчання, і через кілька місяців, через кілька тижнів навіть нас відправили на в польові умови навчання, і ми от проходимо там злагодження. І от зараз, в принципі, там найближчим часом нас відправляють вже на фронт, тобто підготовленими. А як це відбувається? Просто ви служите, приходять інструктора, вони міняються, якісь знання дають, якісь от, просто навчання. А ти задоволений взагалі, як проходить навчання, тренування? Тому так. Що, чому? Та насправді я, я розкажу, як було. Я прийшов в перші дні в армію і з цивільного життя, де в тебе Київ, графіки, все шумить, гуде, а ти такий, прийшов в армію, тихенько щось там вивчаєш один день одне, інший день друге, час сповільнюється, такий клас, кормлять. Незвично, так, кормлять. От, що я потеряв мисль. Тут кормлять, і таке все, забувся. Так, я вже... Ні. Ми зараз говоримо про те, що Україна підтримує весь світ, слава Богу, весь цивілізований світ майже. Але, з іншого боку, от ти зараз тренуєшся, навчаєшся. Що ти бачиш, чого не вистачає? Чи, наприклад, вам навпаки всього вистачає, все прекрасно, і голоду на зброю, так би мовити, на боєприпаси нема? Я відчуваю, що є голод на зброю, на боєприпаси. Вся лінія фронту це відчуває, я думаю. Ні, на тренуваннях вам кажуть, стріляйте по одному разу, тому що в нас недостатньо боєприпасів. Хотілося б більше стріляти, чесно. Але є снаряди для стрільби. Це є. Ми вміємо, навчені і їдемо готові. А чи хотілося б більше на тренуваннях? Напевно, ні. Хотілося б поїхати на фронт, і щоб там не було відчуття, що нам мало. Щоб не було відчуття, що по нас летить от кількість, а ми відпускаємо іншу кількість. Наскільки якість підготовки військовослужбовців, мобілізованих, чи як ти, добровольців,
ну, відповідає вищому, так сказати, гатунку. А ти задоволений цим? Тому що часто, ну, там, раніше, там, на початку повномасштабки казали, та, що там нас навчили, щось там сказали, там, іди туди, іди сюди. Ну, загалом я говорю про армію. Я задоволений, в принципі, ну, я не очікував, що стільки часу буде на навчання. І ми його використовували, ну, якби, з розумом, ми навчались. Самопідготовка, я, в принципі, за цей час встиг там і багато медичних курсів, курсів безпілотників пройти. Тобто, час був, і я вважаю, що я готовий повністю. Як нас навчили в плані мінометній справи? Навчили добре. Були у нас стрільби, ми їх склали класно, цілі всі вразили в погану погодні умови. Типу, проблем немає. Ну, ми от відчуваємо, що ми навчені, ми злагоджені, ми готові їхати. Що сказати про взагалі армію? Ну, я в батальйоні Грозна і говорю про батальйон Грозна. У нас з цим все нормально. Хто вас тренує? Це всі військові чи там Ващук забігає побігати з м'ячик поганяти? Ващука один раз бачив здалеку. Військові, звичайно. У нас, не знаю, чому можна звання говорити, ну, у нас доволі високого рангу офіцери навчають українські, так. І, в принципі, ну, ті знання, які дають і як дають, знаєте, ну, буває, людина не розуміє і, ну, йдемо далі. Ну, от в мене так в житті багато разів було, бачив, ну, спостерігав за таким. А тут, якщо людина не розуміє, їй можуть 6 разів пояснити, поки вона не зрозуміє. І в цьому плані, ну, я задоволений повністю. Я такого якби не очікував, що може бути. У нас мінометник там головним є розрахунку. Головним є командир розрахунку, другим навідник і номер обслуги. І нас кожен може замінити навідника і командира, в принципі. Тобто, ну, там, в бойових діях може стати всяке, і ми взаємозаміняємо повністю. Тобто, ну, у нас був час, ми підготувалися до цього, і кожен знає свої функції, функції того, з ким він з боку. Слухай, а зброя, на якій ви тренуєтесь, це наша зброя, чи це вже закордонна якась, яка прибуває? Наша. Це українського виробництва міномет. Я періодично чула такі речі, що ну, наша ж зброя, вона не вся нова, так би мовити, м'яко кажучи, і що, якщо, наприклад, ти ж навідник, ти розраховуєш, як буде летіти снаряд. І наскільки ось вони прицільні, наскільки вони чіткі? Тому що ось недавно в новинах почула, що там є стара зброя, є зброя, яку неякісно передають, і, типу, може бути розльот в багато-багато метрів. Тобто ціль по одних координатах, а воно прилітає там розльот з 50... Розльот може бути, є таке, ну, якби, ізнос, да, ствола. Тобто, може бути, що він дуже багато ресурс вистріляв, і вже буде розльот якийсь. У нас, ми вчились на мінометах з дірками в стволах, тобто, які були, ну, простріляні, негодні для використання, але, ну, ми саму методику навчались. Ми не стріляли з перший момент, а ми місяцями крутили ці бульки, носили їх, вивіряли, робили все, крім самого пострілу. А от на бойові нам стрільби видали нові міномети, які хорошої якості. І влучність, в принципі, для нас, як людей, які стріляли перший раз, ми вразили цілі там, доволі за там, 2-3 постріли. Ну, в цьому плані все нормально. Про те, що українські чи іноземні, міни є різні. От. Були наші, а міни є різні. Є наші, а є закордонні. А це якось відчувається? О, закордонна вилетіла та, а це ну, ні, вона, та наша. Скажімо так, ті, що ми стріляли, то відчувається розміром і ураженням, силою ураження. Тобто вона зовсім іншого формату. Тобто наша якби радянського зразка міна 3 кілограма, а там закордонна якась 6-кілограмова міна в 2 рази довша. І, типу, ти такий дивишся, вона полетить. Ну, летить влучно. Все добре. Слухай, а зараз Ллойд Остін в Україні. Сьогодні він в Київ прибув з нашим президентом зустрічатися, міністр оборони США. Угу. От, якщо б ти його зустрів, якщо б була можливість поговорити з ним, яку б ти думку до нього доніс, до міністра оборони Сполучених Штатів Америки?
Чи, наприклад, що б ти у нього запитав, як людина, яка знаходиться всередині армії, як людина, яка бачить з нуля, як відбувається тренування, навчання, банально подача заявки в інстаграмі, які умови, снаряди 3-6 кілограм, ти все це знаєш, ти зараз збираєшся виїжджати на фронт. А Ллойд Остін не виїжджає на фронт, і він не бачить і не знає, ну, дуже багато чого. Я думаю, зсередини, як військові, він взагалі нічого не знає. Вони ж тільки бачать офіційну статистику і... Ну, я думаю, знає все-таки багато. Я б йому, по-перше, напевно, подякував за те, що Америка зробила для нас, що ми вистояли в перші місяці і зараз стоїмо і боремося за незалежність, боремося за перемогу. Але попросив би, напевно, щоб вони були більш рішучими у своїй допомозі і... продовжувала нас підтримувати, і для того, щоб ми перемогли Росію, нам потрібно трохи, напевно, збільшити масштаби допомоги. От. Слухай, я дуже рада була почути про те, що ну, ти задоволений підготовкою, і що, в принципі, наскільки я розумію, емоційно ти готов на те, щоб виїжджати. Ну, то чуєш, що ти знаєш, що треба робити. Тобто нема такого інформаційного голоду, о Боже мій, що такі армії, як виглядає той міномет. Ну так, психологічно, я думаю, у нас весь підрозділ готовий. Ми, ну, достатньо часу у нас було для того, щоб якби зжити з цією думкою, що там буде. Ми розуміємо, що там тяжко, що там страшно і, ну, нас чекають. Постійні прильоти і життя там не таке, як тут, але, ну, потрібно їхати, міняти хлопців. Це нормально. І ми готові. Ми якби жили з цим. Кожен з нас може загинути, може бути поранений, але, ну, ми їдемо туди. Так потрібно. І, в принципі, немає людей в підрозділі, які б сказали, та я передумав, там, знаєш, щось так. Перехотілося. Забув вдома виключити, да? Суп готував, я зараз підійду. Зараз прийду, так. Такого немає, всі готові. Слухай, а от періодично ми в фільмах, особливо, знаєш, там американські фільми, коли дивишся, чи тренування в Ютубі американські, так? Наші по одному, ну зараз ти розкажеш, а в американських фільмах, ну що там, кричать, все свистить, і вони там матюкають їх, пінають. У нас, в мене, ну, часто моє враження, що цього не вистачає у нас. У нас все настільки якось дипломатично, і я, чи не хочете ви, а, знаєш... Серйозно? Так, і там, ну, лишній раз бояться нам, не знаю, повисити голос. Ти серйозно? Так, я думаю, що в армії, типу, ну, набагато все, знаєш, так, що я приїду додому, і такий, о, там вчора таке було, чи сьогодні я пережив, я не знаю. А насправді все доволі... Ну, по-людськи, не знаю. Можливо, того, що в кожного є автомати і немає ніяких конфліктів, але, ну, навчання відбувається. Чи міномети? Так, ну, з мінометом ти багато не зробиш на відстані двох метрів. Але, ну, все дуже якось дипломатично, занадто якось. Ну, не то, що занадто, це класно, що ти не відчуваєш якоїсь, що тебе там рівняє, знаєш, там, нижче плінтуса. От, ставляться добре. Що хто не розуміє, пояснюють, і немає там, знаєш, там солдат такий, там, ну, типу, все нормально, все по-простому, по-людськи, я не знаю, як це пояснити. Ну, таке, як в американських фільмах, що там слина з рота тече, коли ти кричиш з півметра до солдата, чи він втомився, він каже, ні, я не втомився, ну, такого немає. Не включають пісню «You're in the army now», статус-кво, і побіжали. Ой, смішно. А слухай, а ось така історія про а-ля дідовщина. Раніше радянська армія, потім пострадянська армія. А ось були такі речі, що ти, ну, ти просто сказав, що вас тренують, ну, з високими посадами, військові. Так, званнями. І немає, ну, яка може бути дідовщина, коли мені там 30 років, да, моєму побратиму 52 роки, іншому 40, а наш командиру 23 роки. Хто кому має бути дідом, типу? Тут всі на рівних, всі розуміють, для чого ми, всі злагоджені. І розуміють, що нам потрібно дружити всім, і, ну, від нашої довіри один до одного
впливає це, от як ми там будемо поводитися, наше виживання від цього впливає. І, ну, у нас немає ні, ну, дівщини, типу. Ну, я умовно говорю. Ні, немає. Слухай, а якщо подивитися от на твоїх побратимів, ну такі, хто вони, хто ці люди? Це ти, ось колишній спортсмен, ультрамарафонець. Інші. Всі люди різні. От, кожен прийшов з якоїсь своєї сфери. Ну, наприклад, ти сказав, просто там мій командир там 23 роки умовно, да, молодий. То хто вони? Хтось 52 вже, ну, ну дорослий. Він 23, тому що він служить з 18, він вже має там статус якогось сержанта і, ну, має навики командувати людьми. А ми цивільні, які не знаємо, що таке армія, і, ну, ми виконуємо якісь простіші завдання. Це логічно. Всі різні люди. Ну, і охоронці, ну, і бізнесмени, ну, ті, хто відчув, що йому потрібно йти, то ті, якби, і служать зараз. Я не вважаю, що я там якийсь спортсмен і вау, типу, вчинок зробив. Я просто як громадянин України зробив такий же самий вчинок, як і мої побратими, які там займалися іншими цивільними справами. Тут нічого особливого в цьому немає. Слухай, а є навчання, от ти сказав, ми емоційно готові. Так. А от емоційно, психологічно, емоційне тренування, навчання, налаштування проходять? Ну, фізично це зрозуміло. Взяли автомат, побіжали, кувиркаємось, бігаємо, стріляємо з міномета. А психологічно? Так, як таких навчань психологічних немає, в принципі. Ну, ми задаємо питання, які нас турбують, нам пояснюють і, ну, ми там заповняємо різні психологічні тести і всяке таке. А так, щоб навчання... Ну, у нас є тет-а-тет розмови, коли тебе щось турбує, ти підійшов, спитав і тобі пояснили, як там насправді, як ти, ну, як там себе поводити. І от такі моменти, в якихось критичних ситуаціях. Слухай, а ось ти бігаєш по 100 кілометрів мінімум. Ну, як мінімум. Ну, ти більше так бігав. Ну, бігав, так. Ну, це на змагання. Я готуюсь, бігаю там кожного, ну, бігав раніше кожного дня. Не там не сотні кілометрів, це неможливо. Ранок проснувся такі соточку. Прибіг, да. Звичайні тренування, просто в час змагань. Ну, ось ця підготовка. Ну, 100 кілометрів, знаєш, не кожен пробіжить. Так. Я спортсменка, я не пробіжу 100 кілометрів. Ну, ніяк. Можу на машині проїхатись поруч максимум. Ось ця підготовка, вона і психологічна, і фізична, допомагає зараз тобі служити? Я думаю, що допомагає. Тому що, ну, якби служать всі, і всі в рівних умовах, але, ну, в таких змаганнях і в такому бізі на 100 кілометрів ти, якби, прокачуєш свою, якби, і силу волі, і больовий порог тебе піднімається набагато-набагато далі. І ти, ну, якби, витривалість твоя теж збільшується. Так що, звичайно, це допомагає. На конкретиці я не знаю, як це пояснити. Ну, ти вдягаєш екіп і йдеш просто, і, ну, менше потієш, ніж хтось. Ну, типу, ну, це все таке. Всі виконують одні ті самі функції. І як показує практика, спортсменти чи не спортсменти, якщо потрібно, ти вдягаєш, береш, несеш, йдеш, і ви робите це разом, однаково. Але, типу, мені форма допомагає, що, як сказати... Ні, я розумію. Мені всі спортсмени, в принципі, кажуть, що якщо б у нас не було спорту, то я би зламався на другий день носіння бігання в броніку та в касті. Напевно, от я теж так думав, знаєш, і так думав. Ну, а потім я дивлюсь на свого побратима, якому 52 роки, а він не зламався. І він не спортсмен. Опа. То він просто, в нього достатньо мотивації захищати Україну і робити те саме, типу. Слухай, а розкажи про ось цей марафон в Туреччині. Тому що це таке, ну, те, що я в інтернеті побачила, це величезний такий захід, туди вилітають якісь то кулі. Називається спорт трейл ранінг, тобто біг по стежках. І я називаю це, як багато хто з трейлранерів називає це, швидкісний туризм. Тобто змагання проводяться в якихось крутих локаціях, і Каппадокія – це національний заповідник, і там дуже гарно. То я так само дивився, думаю, ого, клас, треба пробігти. Ми з тренером підготувалися до цього. І, ну, ви, як їдете в Каппадокію, наприклад, ви за тиждень там, ви можете скільки локацій побачити. Я всі локації туристичні пробіг за півдня, а інші півдня я вибіг
парку і пробіг по горах їхніх. І, типу, ну, мотивація така, що типу, я. І, ну, коли ти біжиш, знаєш, коли ти відчуваєш якісь приливи щастя, щось в тебе пульс піднімається, напевно. І от коли ти біжиш на низькому пульсі, воно якось. Ендорфіни якісь виділяються, я не знаю, як це. І ти такий, вау, клас, все, супер. Ну, можливо, це зовнішньо по людині, яка пробігла там 100 кілометрів, не видно. І вона вся така впаста, типу, ну, ти думаєш, для чого вона це робить? А ти такий біжиш і вау, кайф, це гарно, і те гарно. Не звертаєш увагу на якісь біль, на це все. Вот. І, ну, ти правильно сказав, просто на вас, коли дивишся, коли ви прибігаєте до фінішу, ви виглядаєте... Так, я на себе теж дивлюсь, і ну, на фотографії свої, я думаю, типу, як це, ну, чувак, це жалюгідно, да. Але насправді відчуття під час, от в процесі, вони дуже сильні. І вони хвилями йдуть. Знаєш, ти з одної сторони думаєш, і мозок такий, зупинись, ти вже не можеш, ти, ну, він заставляє тебе якось якби виключитися, зупинитися, а ти от морально розумієш, ну, що ти готувався, ти можеш там якесь призове місце зайняти, ти там хочеш пройти цей шлях весь. А скільки коштує це фінансово, щоб прийняти участь в такому величезному марафоні? Ну, сама реєстрація, вона, як правило, в закордонному старті не має якоїсь там важливої ролі, бо ти мусиш там купити білети, купити готель, ну, забронювати все, і це все основні фінанси. А сама реєстрація, там, по-моєму, 100 євро була. Ну, це не малі гроші, якби, ну, да. В Києві можна пробігти там за 3-4 рази дешевше, але це, ну, експіріенс, це дуже, дуже цікаво. І в мене там таке, якщо є пару хвилин про цей забіг, були моменти, коли от ти біжнеш в Україні, це жовтень, в Україні вже холодно, і ти прилітаєш туди, там плюс 25, і Каппадокія — це як пустеля, і коли сонце світить, ну, тобі нічого не... У мене з судами почали вже десь на 40-му кілометрі, і, типу, я там збився з маршруту трохи, ну, ти біжиш такий... Заблукав, вони туди побіг. Да. Да? В тому сенсі, так. Я просто там така розвилочка була, і треба було трошки вліво побігти. У мене, ну, трек на годиннику і розмітка. І ти такий, ну, годинник гляну, ну, наче прямо. І я вниз прямо, і потім дивлюсь, мене годинник мигає, немає нічого, орієнтирів ніяких. І такий, ну, да, тут вже на кордоні десь якомусь. Ні, ну там буквально метрів, може, 200, але все рівно тобі назад так треба вертатися. Таке. І от в мене були, ну, ознаки такого сонячного удару. Тобто я до 60-го, ну, там такі змагання йдуть. Трек вісімкою, і на 60-му кілометрі ти якби вдома. І тобі ще 60 бігти, або ти такий, або я вже втомився, я вже не можу, я лишусь. І я так втомився, що я вирішив зійти. Подзвонив дружині, кажу, приходь, забирай мене. А там пункт такий, паста паті, кава. Я думаю, ну, я пробігав їх, знаєш, кожен пункт, і там водички попив і далі побіг. А тут думаю, ну ладно, давайте пасту, давайте каву, я зараз поїду, піду додому. І якось так. Дружина приходить, і я такий дивлюсь на неї і кажу, ні, я побіжу. Я опустився тоді на, ну, я біг десь п'ятим, по-моєму, опустився десь на 12-те місце, і потім вже за другу половину дня так потихеньку зайняв третє місце в Каппадокії. Вау, це фантастика. Ну, так, так. Кайф. Для мене теж, тому що я не є якби професійним таким спортсменом, я людина, яка любить бігати, любить якісь такі от попадати в бігові передряги, і при цьому інколи виходить займати призові місця і вигравати. А скажи, будь ласка, ти тобі також дякую, тому що ти один з тих, хто долучається і заміняє, так би мовити, тих, хто вже загинув, але ви маєте бути живими, неушкодженими і тримати наш фронт. Так, ну, це так. Люди, які загинули, вони дали нам час, щоб ми підготувалися. І, ну, кожна якби смерть нашого воїна, вона є ціною за те, що ми зараз, кожен з нас робить, що я можу посидіти з вами, там, чайку попити. І якби гинуть найкраще, знаєш, от в мене таке враження часто нам наших побратимів, що, ну, у нас є втрата, це не секрет. І, ну, якщо відзначити якусь одну людину, то у нас там дуже медик хороший, який виконував свої при виконанні обов'язки, він під час обстрілу надавав допомогу і загинув. Тобто це Юрій
Ну, такі відчуття, знаєш, коли ти дізнаєшся про, про смерть з побратима, ти, ну, просто немає лиця, немає настрою, немає нічого. Але в той же момент, ну, це наша реальність тепер. От, кожного дня практично ми будемо отримувати такі звістки. Ну, сподіваюся, ні, але я морально себе налаштовую на те, що, знаєш, ну, це так є. От все. Ну, типу, і ми маємо нести службу далі, робити свою роботу далі. І от був момент, що у мене на фірмі, який я працюю, працював, майже себе ідентифікую як цивільний досі, на якій працював, і також один із моїх товаришів, військовий, і він от буквально кілька тижнів тому загинув на фронті. І я дізнався про це, і я тобі скажу, у мене був поганий настрій через, ну, якось через те, я себе накрутив, що я недостатньо переживаю, ну, якось, знаєш, недостатньо оплакуючи, що не знаю. От я дуже спокійно відреагував, я такий, ну, типу, загинув. Хоча це людина, з якою я спілкувався часто, і ну, така реальність зараз. У нас психологічне якесь таке переналаштування, напевно, йде, що ми сприймаємо це як факт. Як факт. Да. Холодний такий от прикинь, факт. Да. От загинула людина. Да. Ми 24-го ми десь відчували постріл дуже далеко, і ми лякались і не знали, що робити. А зараз загинула людина, і таким, да, ще одна людина загинула. Ну, ця війна вже не про людей, а про кількість, про цифри, просто вже цифри. Так, напевно, набула такого масштабу, що ми, нас не вистачає якогось внутрішнього ресурсу оплакувати, знаєш, якось, ну, кожну втрату, кожну, да, ну, отак, отак і живемо зараз. Але, тим не менше, у нас, я зараз виступала в Німеччині, розповідала німцям про те, зараз, два тиждень тому чи коли, неважливо, розповідала про те, як ми виживаємо, як ми живемо, як ми продовжуємо радіти, як у нас продовжується все розвиватися, як продовжуються якісь заходи, марафони в Україні і все інше. І вони були шоковані, типу, як ви ментально це все вивозите, так би мовити. Але, тим не менше, дивлячись на тебе, на твоїх побратимів, на волонтерів, на всіх тих, хто допомагає, підтримує, є розуміння того, що ми разом, ну, будуємо нову Україну, нову реальність, яку ми побудуємо успішно, красиво, якщо будемо всі над цим працювати. Дякую тобі. Куди ти зараз? Куди ви зараз виїжджаєте? Ну, я не можу сказати. Ну, ладно. Який напрямок? Теж не можу, напевно. Виїжджаємо скоро. На фронт ми виїжджаємо. Всюди гаряче. Сюди гаряча. Бережіть себе, бережіть побратимів, а ви у нас найкращі. Дякуємо за те, що ви робите. Ми з вами, ми завжди вас підтримуємо, допомагаємо. І слава Україні! Героям слава, дякую, що запросили. До наступного четверга.